Український морський прорив або перехід з моря до моря під прискіпливим проводом окупантів. Після того, як пара українських кораблів «Донбас» та «Кориць» пройшла Керченський міст та увійшла в акваторію Азовського моря, керівництво Військово-морських сил України розповіло про перешкоди, які упродовж кількох днів створювали російські силовики. Їхні судна навмисно наближалися на небезпечно малу відстань до українських кораблів, не дотримувалися дистанції росіяни в повітрі, їхній винищувач наблизився до українського транспортника Ан-26, і це ледь не призвело до трощі у небі. Нині обидва судна продовжують шлях до Бердянська, де увійдуть до складу нової військово-морської бази України. Азовське море не російське море, це море українське, в тому числі, і ми не дамо їм повністю домінувати в цьому регіоні.